Звернутися самостійно, буде відкритий вхід, де ми заходили, зелена зона, самостійно можна звертатися. А з чим звертатися можуть? З любими скаргами, з любими, на біль в животі, пошкодження будь-які, тобто з любими скаргами. Якщо у вас буде направлення на планову госпіталізацію, буде направлення наявне, буде. Якщо не буде направлення на планову госпіталізацію, ви заходите, ви бачили, там бокс, я його презентувала, нажимаєте кнопочку направлення, ви отримуєте виклик, отримуєте направлення, яке буде тут же сформовано, вас огляне лікар, і в разі необхідності буде надана допомога або пацієнт буде госпіталізований.